край, у якому кожне село має свою архітектурну пам'ятку. Тернопілля – область, де розташовані понад третина всіх українських замків. Є три великі горизонтальні гіпсові печери, які приймають туристів, Дністровський каньйон і власні Кременецькі гори – частина Подільської височини. Ці локації Державне агентство розвитку туризму в межах проєкту «Мандруй Україною» планує включити до оновленого туристичного маршруту Тернопілля. Поки ж атракції показали в межах презентаційного туру. Триденна подорож об'єднала Тернопіль, Збараж, Кременець, Заліщики, Більче Золоте, Чортків, Теребовлю та Бережани. Почати мандрівку туристам радитимуть зі Збаразького замку 17 століття, найсучаснішого на ті часи. Він розташований за 25 кілометрів від Тернополя, зберігся найкраще серед інших в області. До того ж, замок у переліку з 22 об'єктів культурної та історичної спадщини, на яких цьогоріч проведуть відновлювальні роботи в межах програми «Велика реставрація». У замку відремонтують перехідний міст та ескарпові стіни, надавши їм автентичного вигляду. За кількістю старовинних замків Тернопілля посідає перше місце в країні, а Збаразька фортифікаційна споруда – флагман серед цих твердинь. На підході до неї видніються частково відтворені бастіони, збережені мури, а також десятки бійниць, із яких у давнину вели мушкетний вогонь. Щоправда, раніше це робили близько сотні оборонців, а зараз для туристів – працівники Національного заповідника замки Тернопілля. Загалом до його складу входять 11 старовинних замків області. В умовах пандемії, кажуть тут, замок готовий приймати туристів. Чимала територія дозволяє. У виставкових залах понад 50 тисяч експонатів. Загадковістю манять підземелля. У замку є кімната тортур і музей зброї. Привертає увагу туристів і зала сакрального мистецтва з творами, датованими 17-19 століттям. Тут можна побачити стародруки, культові речі з церковного вжитку. У залі антикваріату – зразки меблів, годинників, музичних інструментів. Також представлені зали археології, культової скульптури, козацької слави, килимарства і вишивки. Щоб принаймні побіжно ознайомитися з усім цим, потрібно щонайменше 3 години. Іншим фортецям і палацам Тернопільщини пощастило менше. Від них сьогодні залишилися лише руїни. Але й вони приваблюють туристів. Такі залишки твердині розташовані на замковій горі Бона, що в центрі одного з найдавніших міст України – Кременця. Дістатися сюди можна з вивистою дорогою над урвищем. Непогана атракція. Свою оборонну функцію Кременецький замок втратив у 17 столітті. Від комплексу збереглися лише надбрамна вежа з прилеглим кутом фортечних стін, вежа над новим будинком і два відрізки оборонних мурів. Тут проводять фестивалі, реконструкції, лицарські бої. Кременецькі гори – невисоке горбогір'я, рідкісні ерозійні гори. На їхніх схилах росте понад 1000 видів рослин. Саме тут народилася українська повстанська армія. Замкова гора Бона з висотою майже 400 метрів унікальна і мальовнича. Стоячи на ній,
можна роздивлятися навколишні хвойно-листяні ліси та багату архітектуру Кременця. А піша мандрівка містом займе 9-10 годин. До того ж, на горі екскурсовод розкаже, де стати, щоб на мить відчути себе Тарасом Шевченком. Поет був тут 1846 року у складі археологічної експедиції. За камерною атмосферою у Кременці можна відправитися до музею відомого польського поета Юліуша Словацького. Це затишна родинна садиба, де 1809 року народився митець. Прогулюючись кімнатами, ніби опиняєшся у другій половині 19 століття. Вишукані інтер'єри з витриманою кольористикою, картини, родинні портрети, листи, предмети побуту. До того ж, у музеї можна спробувати фіточай із розташованого поруч Кременецького ботанічного саду, одного з найдавніших в Україні. На його території ростуть 138 рослин, із яких половина охороняється Червоною книгою України. У Кременецьких горах в урочищі Гниле озеро збудована єдина в Україні цілорічна санна траса. Вона може стати ще однією локацією майбутнього туристичного маршруту Тернопільщиною. Проїхатися трасою пропонують і мандрівникам. Таким спуском закінчується перший день туру. А наступний розпочинається з висот славнозвісної панорами Дністровського каньйону. На оглядовому майданчику думаєш, що опинився на горі. Насправді ж це рівнина. Просто на неї виїжджаєш із ущелини каньйону. Звідси й ефект гір. Абсолютно одного рівня це. Ми знаходимося на Подільській височині, на рівнині. Розташоване таке інстаграмне місце поблизу села Хрещатик і вже у Чернівецькій області. Панорама тут відкривається на найпівденнішу точку Тернопільщини – Заліщики, місто в обіймах Дністра. Або 3-кілометровому меандрі, якщо точніше. Це підковоподібний поворот річки. Її вигин в одному місці становить майже 360 градусів. Місто унікальне своїм середземноморським кліматом. В Україні такий є ще тільки в тимчасово окупованому Криму, адже затримувати тепле повітря допомагають дністровські кручі. Тернопільщина – це і багатий підземний світ. Загалом тут понад 100 печер, але для відвідування сьогодні доступні три. Кришталева, в якій екскурсоводи працюють найдовше, ексклюзивна вертеба з історичними та архітектурними пам'ятниками і оптимістична, друга за довжиною у світі і перша серед гіпсових печер. У презентаційному турі показали вертебу, що за 2 кілометри від села Більче Золоте. Це єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Назва вертеба походить від старослов'янського слова «вертеб», що означає «печера». Тут виявили сліди перебування первісної людини періодів палеоліту і неоліту. Серед знахідок – культове поховання, амулети, посуд, глиняні фігурки. Однак в печері представлені переважно муляжі, артефакти зберігаються в музеї. Довжина підземних ходів вертеби близько 10 кілометрів. На туристів тут чекають лабіринти зі сталактитами,
незвична ілюмінація і кажани. Якщо не особисте знайомство, то принаймні розповіді про них. Печері знайшли нижню частину фіорду, тобто люди кидали, якісь був такий ритуал, що кидати туди. А суть не в тому, нам цікава археологія, а кажана було, як сюди залітіти. І ми, коли встановили трубу, до ранку ми на метах, а там чекали. Вони літають, а ми двері закрили. Вони літають і так. І один тут в печері вже кілька було. Сміливець наважився в ту трубу вилетіти. І бачите, яке це мудрість сотворіння. Він передав інформацію, що все нормально, вони так підітають у піке, раз, і так. І вже, і дуже цікаво вечором подивитися, вони так летіють, крутяться, крутяться, чекають черги, так по одному, так, піке сюди залітають. Екскурсійний маршрут залами і коридорами печери майже кілометр завдовжки. Тут є різні експонати, як от білі скульптури, образи трипільців на місці стоянки. Уже наступного року до оновлених туристичних маршрутів Тернопільщиною планують включити замок у Чорткові, зведений наприкінці 14 століття. Зараз фортифікаційна споруда закрита для відвідувачів через аварійний стан. Чортківський замок – друга твердиня краю, що цьогоріч потрапила до переліку об'єктів великої реставрації. У межах першої черги робіт тут спорудять консерваційний дах. Він має вберегти фортифікаційні стіни від подальшого руйнування. На початку літа вже розпочали підготовчі роботи. Завершити перший етап реставрації планують до 500-річчя Чорткова, яке святкуватимуть 2022 року. Спочатку замок виконував оборонну функцію, потім використовувався як палац. Зараз складно уявити, що колись тут діяли картинні галереї, бібліотека. Пізніше споруду використовували як складські приміщення та навіть в'язницю. Написи заарештованих польських повстанців і зараз можна прочитати на стінах, які збереглися. Крім закритого поки для відвідування замку, у Чорткові можна побачити домініканський костел, стару ратушу та пройтися історичним центром міста, де є чимало пам'яток архітектури місцевого значення. І фінальна точка другого дня майбутнього туристичного маршруту – Теребовля – одне з найдавніших міст України, вдвічі старше за Тернопіль. Нещодавно тут відкрили оглядовий майданчик у відреставрованій ратуші. Вона стала першою в області з можливістю виходу на вежу. Шлях до запаморочливих панорам через стрімкі сходи повз стіни з історичної цегли кінця 19-го, початку 20-го століття. З оглядового майданчика, а це за 36 метрів від землі, можна побачити панораму багату на архітектуру, пагорби, невеликі річки і, звісно, руїни замку. Громада Теребовлі вирішила зробити ставку на розвиток туризму, тож хоче перетворити ратушу 19 століття з місця роботи міської ради на туристичний об'єкт. Будівлю вже передали місцевому туристично-інформаційному центру. За словами директора закладу Степана Зелінського, тіц працюватиме у форматі туристичної кав'ярні з місцевою випічкою і меню, брендованим легендами краю. Туристичні магніти Теребовлі всі поважного віку, походять із 16-17 століть. Не можна оминути і місцевого музею майстерні, облаштування якого триває. Розташований він у будівлі колишнього історико-краєзнавчого музею. Тут чимало артефактів різних історичних періодів – від найдавніших часів до 20-го століття. Деякі мають QR-коди, є експонати з бджолярства, археологічні знахідки, предмети побуту.
Експозиція продовжує поповнюватися, як от виставка раритетних фотоапаратів. Директор музею майстерні Ярослав Ярошевський хоче зробити її інтерактивною, показуючи, наприклад, процес проявлення плівки. На одній зі стін музею зображена історія міста та його головні пам'ятки. Намалювала її випускниця місцевого коледжу культури і мистецтв Христина Гайдан. На другому поверсі представлена експозиція дереворитів – гравюр по дереву майстра Остапа Пасіки. Тут чимало карикатур та іронічних сенсів. Поруч велетенське дерево з бетону. Воно ніби проростає через усю будівлю і підтримує її. У музеї чекають охочих на майстер-класи. Планують активності на будь-який смак. Випалювання по дереву, друк фото на дереві, розписування кераміки, тарілок, екосумок, малювання на склі, миловаріння, створення ляльок-мотанок. До того ж, у музеї майстерні Теребовлі можна власноруч спорудити замок. Щоправда, гіпсовий і за заготовкою, зате власний. Претендують на включення до нових туристичних маршрутів Тернопільщиною і Бережани. Це галицьке містечко з ландшафтними краєвидами, автентичними вуличками і стрілецькою славою гори Лисоня. Головний туристичний об'єкт міста – Бережанський замок – теж потребує реставрації. Тут у дворі збереглася справжня перлина європейської архітектури 16-го початку 17-го століть – триневна каплиця Святої Трійці, усипальниця роду Синявських. Упродовж трьох століть вона була одним із найбільших родових мавзолеїв Європи. Поруч на подвір'ї – мініатюрний макет фортеці. Такий вигляд вона може мати після реконструкції, на яку так сподіваються місцеві. Поки ж у приміщеннях розгорнули експозиції з історії замку. У них і елементи кам'яного оздоблення твердині та усипальниці, і скульптури, і навіть каналізаційні люки і старовинні ліжка з автентичними колоритними скринями. Представлені і двері зі старих стильових будинків садибного типу і Бережанського магістрату. За часів розквіту замок називали Східним Вавилем за його відомі золоті кімнати, а тепер серед туристів має славу мальовничих руїн. Водночас мандрівників тут готовий зустрічати навіть сам історичний володар замку – гетьман Синявський зі своєю костюмованою відповідно до епохи свитою. Бережани зберегли середньовічну ренесансну забудову вулиць. Тут традиційно для Тернопілля багато пам'яток сакральної архітектури. Серед них – вірменська церква Святого Григорія у колоритному вірменському кварталі. Інтер'єр церкви прикрашений різьбою, настінними розписами та своєрідною декоративною ліпниною. Можна неспішно прогулятися найаристократичнішою вуличкою міста – Валовою, роздивляючись деталі оригінальних будинків. Інша атракція – знайти двох мавпочок на будинку з рослинним орнаментом на вулиці Академічній. У місцевій ратуші в центрі Ринкового майдану колись була гімназія, де вчилися Маркіян Шашкевич, Богдан Лепкий. Тепер це осередок аж чотирьох музеїв – краєзнавчого, музеїв книги і письменника Богдана Лепкого, сакрального мистецтва та історії переслідуваної церкви. На цьому триденна подорож Тернопільщиною в межах презентаційного туру фінішувала. На знайомство з самим обласним центром часу було обмаль. Однак серед атракцій, які не можна пропустити цього сезону – екскурсія «Тернопільський океан» та його береги.
Місцевий став добре знаний серед туристів. А ось прогулянка ним на елегантському пароплаві «Сигма» може стати новою розвагою. Адже курсувати таке судно тут почало лише торік улітку. Завдяки своїм розмірам воно єдине з місцевих теплоходів може пройти під Білицьким мостом поблизу водної арени «Тернопіль». Тож тепер туристам пропонують панську екскурсійну мандрівку ставом. І навіть якщо часу в Тернополі залишилося небагато, не можна оминути підземелля місцевого архікатедрального собору, де вже 3 роки діє музей-крипта. Тут представлена постійна експозиція «Тернопіль сакральний». Також у соборі можна піднятися на дзвіницю. Все за попередньою домовленістю з місцевим туристично-інформаційним центром. Розмаїте замкове печерне водоспадне сакральне Тернопілля чекає на свого туриста.